То ми ж продовжуємо наш ефір і розпочнемо із обговорення з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку Олесь Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей. Я вас вітаю, пане Олесе. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ось хотілося б обговорити саме про деокупацію Півдня. Ми пам'ятаємо про те, що ось ці гучні заяви робив і саме пан Резніков, про те, що ми ось розпочинаємо деокупацію Півдня. Яка станом на цю мить ситуація? І от хотілося запитати, чи взагалі можна робити ось такі публічні заяви? Бо ми бачимо, що зараз ворог активізувався і почав звозити і техніку на Південь, і взагалі вони там планують відбиватися? Перше, кожен нормальний українець безперечно прагне, хоче, мріє про деокупацію Херсона і решти Півдня. Тобто і Маріуполя, і Севастополя Кяра, і Феодосії Кафи. Та? Тобто весь український Крим повинен бути знову українським, а не під фашистською Росією. Тому безперечно, для нас будь-які заяви високопосадовців і міністра оборони, зокрема, про ймовірну деокупацію, вони викликають піднесення і захоплення. І я думаю, для такого емоційного піднесення вона і була зроблена. А далі буде аналіз. І от в аналізі є питання. У мене виникає принаймні три питання. Перше. Міністр оборони заявив, що було доручення від президента про підготовку плану по деокупації Півдня України. Ну, відразу перше виникає питання, чому воно на четвертий місяць? Раніше що, не було актуально? У нас, перепрошую, Херсон був окупований на другий день. Тобто, чому на четвертий місяць було лише доручення про деокупацію Криму? Ну, логічне питання. Відповіді поки що є. Ну, не видно. Друге питання. Якщо є завдання по деокупації і є заяви по деокупації від міністра оборони, то потрібно очікувати і дії по деокупації. Дій ми не бачимо. Ну, на жаль, ми мусимо констатувати, що є реальне утримання лінії фронту від Харкова і до Херсона. Наступу нема. Тобто є заяви, нема, нема наступу. Це друге питання. Третій блок питань. А що перед наступом по тій чи іншій ділянці потрібно повідомляти ворога? Ми будемо наступати саме в цій точці, щоб він встигнув туди звести ресурси, резерви. Це для чого? От у мене три питання. Вони без відповіді, вони риторичні, як то звуться. Тоді, ну, виглядає, що заява, вона була більше зорієнтована от на такі емоційне піднесення, які перша реакція дуже позитивна. Але якщо після цього піднесення не будуть конкретних дій, тоді може бути навпаки психологічна яма. Тому би я радив би нашим міністрам, високопосадовцям, ну, обережніше проводити такі заяви. І тут, мені здається, більш важливо, тобто якщо я тут покритикував, бачите, більш важлива заява була, на мій погляд, віце-прем'єр Верещук. Нагадаю, що вона сказала, це в руслі є ж заява про деокупацію, що українцям на півдні, на окупованій території, варто покинути своє селі, варто якимось чином там намагатися оберігати своє життя. Це важлива заява, бо я протягом років, ще з 2014 року, завжди казав, що українцям взагалі потрібно виїжджати з окупованих територій, а влада повинна їх забезпечити житлом, тимчасовим житлом, роботою, соціальними грантами і таке інше. Тобто і зараз ми повинні вивозити наших українців з окупованих територій. Інакше їх там або катуватимуть, або вбиватимуть, або вивозитимуть як дітей безпосередньо в Росію, або залякуватимуть і ламатимуть хребти. Тобто над ними чинитимуть психологічний і фізичний тиск. Тому ми їх повинні вивозити. Це раз. Друге. Що ще важливо, і тут у нас проблема з заявами, нам потрібно вивозити українських громадян з прифронтової смуги з нашого боку. На жаль, поки що такої системної діяльності, вона де-інде є, була така на Донбасі, але вона є не всюди. І тут я от звернув увагу на дві протилежні, наприклад, заяви по Миколаєву. Коли миколаївський голова сказав, що в Миколаєві небезпечно і потрібно мешканцям думати про виїзд,
Його почали гнобити навіть в соціальних мережах, наші активісти. Ну, трохи це не зрада, що це, як це так, це ж удар по психології. А це правильна заява. Бо, нагадаю, після того туди прилітають ракети. Натомість заява в той же день або на наступний дуже популярного голови Миколаївської обласної адміністрації Кіма, відповідь якраз тут на заяву голови Миколаївської, міського голови, вірніше Миколаїв, так? Що ні, в Миколаїві і так все як нормально, нічого там гіршого не відбувається. Ну, мені здається, що це не діло. Влада і місцева, і загальноукраїнська повинна дбати в першу чергу про життя українських громадян. Тому, якщо є хоч мінімальна небезпека, то потрібно забезпечувати вивезення жінок, дітей, пенсіонерів. Про це треба дбати, а не забаюкувати, що і так все добре. Ну, не добре, друзі, не добре. Російські фашисти можуть куди завгодно свої ракети спрямувати, але при протиповітряній смузі таких небезпек більше. Тому очевидно, що є важливі підприємства, на яких повинні працювати робітники, да? Є там не лише військові підрозділи, а силові структури, які повинні існувати навіть при фронтовій смузі. А якщо стосується жінок і дітей і пенсіонерів, то максимально потрібно вивозити, максимально убезпечувати. І от тут мені здається, що ну, владі потрібно давати добрі поради в цій ділянці. Я думаю, що і без цих заяв всім і так зрозуміло, що дійсно нам потрібно деокуповувати всі території тимчасово захоплені. І маємо проблеми із зв'язком. Якщо мене чути, то хотілося б запитати ще з приводу цього. Ось, можливо, ось ця інфокампанія з приводу Херсону, вона спланована, тому що, щоб ми побачили, як буде ворог реагувати на дії, можливо, вони почнуть посилювати цей напрямок, і таким чином ми зможемо бити по іншим напрямках і наступати на інших напрямках. Чи може влада вдаватися до дезінформації? Може, але чи... Дезінформація виходить з уст міністра оборони, чи це таким шляхом відбувається дезінформація, я не певний, чесно кажучи. Так, шпигунські ігри, вони розкриваються в підручниках з військової тактики і стратегії. Такі шпигунські ігри, яким чином намагаються дезінформувати ворога, це і таємні документи, і буцімто витік інформації, і шифрограми. Чи може тут одним з елементів бути офіційні заяви? Теоретично можуть. Але нагадаю, що від офіційних заяв їх слухають не лише вороги, їх слухають і українці. І у звичайного українця може бути ті самі три запитання, які я поставив. Чому на четвертий місяць таке доручення про деокупацію? Та чому після заяв про деокупацію немає дій про деокупацію? І чому повідомляється про це ворог? Ну, це логічне питання, які будуть ставити. Одномоментне емоційне піднесення може бути мінімальним плюсом по відношенню до мінусів. Чи можна в такий спосіб дезінформувати суперника? Я не знаю, чесно кажучи. Тут потрібно аналізувати дії. І якби після цього у нас був наступ на іншому фланзі, я би тільки радів. Але я почав нашу програму з того, що у нас стабілізувалася лінія фронту, тобто наступальних дій у нас, на жаль, для нас нема не лише на Херсонщині, а й на Харківщині. Так? Тому тут говорити, що дезінформували, щоб звели війська в один бік на південь, а ми підемо наступ на північ, ну, на жаль, про таке не йде мова. Тому яка була мета заяви, мені не дуже зрозуміло. Хотілося б також з вами торкнутися питань більше політичної кухні. Ми бачимо, що і серед народних обранців, серед високопосадовців багато виявляють колаборантів. І от у зв'язку з цим запитання, чи вдасться владі самоочиститись? І які будуть вимоги у суспільства до української влади? Ну, давайте тут трошечки все-таки не будемо перегинати палку. На щастя, небагато колаборантів. Цих подонків, на щастя, не так багато, як сподівалася фашистська Росія. Є один депутат в офіційній фракції «Слуги народів» Ковальов з Херсонщини. Є кілька гадів з ОПЗЖ, які перетнули кордон
знаючи, що буде такий наступ, та десь там Волошин втік, ще хтось там. Є один гад, який сидить, Медведчук. Їх не так багато, як сподівалися фашистська Росія. Є гади місцевого розливу, місцевого рівня. Та, Сальда, який був міським головою колися на півдні, який був депутатом від партії регіонів, після того, здається, Наш край, після того блок Сальдо він очолював. Є кілька міських голів дрібнішого рівня, але такого перебігання, як в 2014 році в Криму, не відбулося. Нагадаю, що в Криму понад 90%, наприклад, службістів Служби безпеки України, я не знаю, як цих подонків назвати, поламали присягу і перебігли на бік ворог. Мені здається, це понад 1000 чоловік. Такого масової зради і масового перебігання не знала жодна спецслужба світу. Тобто ми в силових структурах там втратили більшу частину, а в СБУ понад 90%. На щастя, такого більше не відбувається. Тобто є поодинокі зради, але вони, на щастя, поодинокі. І покарання повинно бути. Ті, хто взяв зброю в руки, повинні бути вбиті на полі брані, тобто на фронті. Якщо взяти в полон, то осуджені. Та? Ті, хто допомагав, працював або на інформаційному фоні, інформаційному фронті, або в державних адміністраціях, повинні бути осуджені і так далі. І, звісно, кара повинна бути наздогнати кожного з колаборантів, кожного зрадника. Незалежно, зрадили вони зараз, в 2022-му, чи в 2014-му, як там Царьов бігає в обозі російських фашистів, а в Москві такі зрадники, як журналісти і політологи Челенка і Корнілов. Та ще в 2014 році. І вони зараз допомагають, всіляко допомагають, обціловують російських фашистів. Є такі зрадники. Я сподіваюся, що кожен з них буде покараний. От якщо говорити про майбутні вибори, до прикладу, парламенту нинішньому вдасться очиститись від ось цих колаборантів самим? Можливо, ми просто про декількох не знаємо ще. Можливо, інформація з'явиться пізніше. Але говорять, що все-таки ще є люди, які співпрацюють із Росією. І от також запитання до цього ж з приводу майбутніх виборів. У президента Зеленського, у нього залишиться така ж підтримка після війни? Чи ми бачимо, що зараз і велика підтримка є у військових? Можливо, будуть створені нові партії? Величезний блок питань ви поставили. Почнемо з того, що згідно чинного українського законодавства, під час воєнного стану вибори заборонені. І це, до речі, ще один удар з боку фашистської Росії по Україні. Бо чим сильна Україна, на відміну від Росії, у нас набагато міцніше, потужніше є виборність еліт. З нашими внутрішніми проблемами, з справедливою критикою цих політичних еліт. Але у нас більш сильна демократія. У нас більше представницька демократія і виборність. І заборона через війну – це удар по нашому позитивному ресурсу, по нашому успіху, по нашій демократії. Тому з цієї ситуації, до речі, буде непросто виходити, бо Путін і фашистська Росія зацікавлені максимально в продовженні війни, тобто на довгі роки. І отже виникне питання, коли вже за кілька там років будуть терміни збігати і місцевих органів самоврядування, і Верховної Ради, і Президента, що робити з воєнним станом. І тут, до речі, я раджу з юристами, однозначності тут немає. Чи потрібно наповнити термін скасовувати воєнний час, чи можна його скасувати на кілька, на якийсь там період невеликий, чи може взагалі на день виборів безпосередньо, коли прийти на виборчі дільниці. З іншого боку, якщо є небезпека для громадян, може бути удари ракетні по виборчих дільницях, як їх проводити, чи потрібно змінити законодавство, щоб можна було провести лише в інформаційний спосіб, тобто, мовно кажучи, там через Дію чи через телефони, але чи буде тоді довіра від суспільства. Тут безліч питань. Ви ще поставили питання про ротацію еліт. Абсолютно справедливо. Я, до речі, до війни неодноразово казав, що так змінився час в світі, що абсолютно неправильно, щоб у нас депутати обиралися раз на 5 років. Нагадаю, раніше обирали раз на 4 роки, потім під час помаранчевої коаліції збільшили собі
депутати захотілись пожити довше. Так, подовше сидіти на цих кріслах і збільшили до 5 років. Я був категорично проти. Я вважаю, що зараз Верховну Раду потрібно обирати раз на 2-3 роки. Місцевих депутатів так само. Це боротьба з корупцією певною мірою, бо це прискорює ротацію еліт. І тоді у суспільстві більше можливості впливати на очищення влади, власне, про що ви запитали. І не тільки від колаборантів. Від патріотів-крадіїв, бувають і такі, від людей, які непрацьовиті або абсолютно непрофесійні. І багато таких, які потрапили до Верховної Ради, подають деякі жахливі законопроекти. Один з таких я критикував, добре, що його відкликали, додумалися подати законопроект про право офіцерів вбивати своїх підлеглих. І клепку треба мати. Да? Тобто, це показує абсолютно нефаховість, нерозуміння ситуації, дурість просто так, просто от дурість. А від таких теж треба очищувати парламент. Тобто не лише від колаборантів, від придурків теж, від хабарників і крадіїв теж. А для цього єдине, що власне придумала світова демократія, це максимальне прискорення виборчого процесу. Тому, до речі, дуже часто в європейських багатьох країнах є дочасні вибори парламентів. Тобто вони не відсиджують весь термін. Ще раз підкреслюю, на жаль, Росія і по нашій оцій демократії, фашистська Росія, нанесла удар, і невідомо, коли ж у нас вибори відбудуться. А те, що нам необхідна ротація ритму, це очевидний факт, принаймні на рівні Верховної Ради. Щодо президента, так, у нього найбільший зараз рейтинг, це теж очевидно, і показують і соціологія, і суспільство під час війни зосередилося навколо влади, яка показує приклади боротьби. Але під час миру, очевидно, що кожен українець, який досяг певного віку, до речі, 35 років, я теж би поміняв би на надзвичайний вік українських громадян, які мають право обирати і бути обраним. То кожен українець має право висуватися і змагатися. Це наше право. Кожного. Тому буде змагальність. Переможе на той момент найпопулярніше. І давайте ще про міжнародну політику коротко поговоримо. Скандал із Вікторією Спарц. Наскільки взагалі може бути прийнятий під час війни ось така форма критики? Перше, критика може бути будь-яка, будь-який громадянин має право на критику. Інша справа, що тут йде мова про критику не громадянина України, а американського громадянина, американського політика. Я серйозно поставився до листа Вікторії Спарц, поки не подивився інтерв'ю з інтернет-виданням «Українська правда», яка зробила з ним інтерв'ю з журналістом. Головний редактор, що журналіст. Краще б не дивився, чесно кажучи, бо там виглядала, скажімо так, позиція не дуже сильна. По-перше, мене трохи вразила відстороненість пані Вікторії від України. Тобто вона українка, яка прожила в Україні 20 років, не наважується назвати там нашу країну, наша з вами там батьківщина, наша з вами там країна. Ні, вона постійно підкреслює, що це ваші проблеми, ваша країна. Я дуже багатьох знаю діаспорян, які живуть в Сполучених Штатах в рази більше, не в рази, не там 20 років, в рази більше, які висловлюються більш дружно. Тобто вони усвідомлюють, що це їхня батьківщина, навіть батьківщина або їхніх батьків тільки. Бо дехто народився в німецьких таборах, наприклад, для переміщених осіб в 47-му році, після того лише переїхав до Сполучених Штатів. Дехто народився вже в Сполучених Штатах. Все рівно вони мають більше якось піетету до України. Тобто тут психологічний чинник мене, чесно кажучи, трохи покоробив. Можна було якось інакше демонструвати. А тоді я почав не скажу більш критично, а більш уважно ставитися, а що ж вона, власне, які закиди є. І подивився, що закиди вони не дуже відповідають реальності ситуації, принаймні в відеоінтерв'ю. Бо коли вона каже, що ми, там, Сполучені Штати, не можемо відстежити
зброю, і вона потрапляє невідомо куди, трохи там не в Сирію, так? З натяками. Це не дуже чесний закид. Тому що ми, як держава, хотіли би, ну, я, як персональний громадянин, хотів би, щоб Сполучені Штати або зі своєї країни обстрілювали, як країна НАТО, фашистську Росію, або з нашою. Бо це зброя, якою вони, власне, американською, вони краще нею володіють, нам потрібно ще вчитися, тобто витрачати кілька місяців. А це вони розуміють, що це ворог Росії. Я би хотів, щоб вони стріляли. Ну, для цього не готова ні влада Сполучених Штатів, ні американське суспільство. Це ж реальність. І американські військові не хочуть, згідно позиції американської, не української сторони, а американської сторони, заїжджати і супроводжувати цю зброю, американську зброю територію. Так чому ж Захід тоді йде, що вони не знають? Пані Вікторія не знає, куди йде зброю. Ну, почекайте, так це закид не до України. Це закид повинен бути до американського уряду. Ну, дайте супровід, хоч до фронту. А, тобто тут я не відчув чесності, чесно кажучи. А щодо закидів взагалі про, там, про місцеву владу, що вона не готова, це закид кому? Одеському міському голові, Херсонському, верніше, не Херсонському, Харківському. Миколаївському, кому саме, яка місцева влада не так готується до війни. Тобто це загальний закид, який мені теж здається не дуже чесно. Хто неправильно готується до війни? В чому неправильність? А коли виявляється це неправильно, що в Києві ресторани ходять чоловіки, так вибачте, ну мільйони жінок виїхали за кордон. Не всі можуть готувати, і що, ну ресторани потрібно закрити? Ну що це теж за закид? Ну це не рівень... Чесно кажучи, це рівня, мені здається, високопосадовця. Після того я уважно подивився її лист, другий раз тільки перед тим прочитав, і зрозумів, що там всі закиди з прізвищем Єрмака насправді залітовані Зеленському, а не Єрмакові. З прізвищем Єрмака. Тому що якщо ви уважно почитаєте, що закидається Єрмак? Не так були проведені переговори перед агресією Росії. Чекайте, це повноваження голови адміністрації, бо там закидається Єрмаку, чи це повноваження президента і міністра закордонних справ? А чому закид? Чому? Пані Вікторія не знає, що це не його повноваження. Я вже не кажу про те, що якщо закид, що не так проведені переговори, то на які поступки повинна була йти Україна згідно думок пані Вікторії? Що ми повинні були віддати? Пів України? Чи Луганщини, Донеччини? Що ми повинні були віддати те, що хоче фашистська Росія? Тому я цього не зрозумів, чесно кажучи. Але в той же час я розумію, чому так багато українських активістів і політичних опонентів влади підтримують пані Вікторію і схопили за це. Тому що в Україні певною мірою вмерла політика. Є єдиний лише національний телемарафон, тобто доступу до телевізії зараз там політики опозиції немає. А право опозиції і громадських активістів критикувати владу. Але власних сил зараз для критики у цих громадських активістів і політичних опонентів, на які вони ще раз підкреслюють, мають право. І у мене особисто питань до влади дуже багато. Ось бачите, я не боюся критикувати владу, якщо мені щось не подобається. Так от, політичні опоненти влади, не маючи таких сил сильно владу ухилити, вони використовують чужий механізм в даному випадку і тому розхвалюють пані Вікторію, тому що це фактично за неї, як за перевозом. Ага, от критикує владу, а значить, ну і опоненти влади, значить, хороші. А з якого приводу пані Вікторія критикує владу? Тут питання. Тобто, чи це є для справді реформ всередині України і покращення ситуації всередині влади, тоді я обома руками за. Тому ще раз кажу, в мене теж багато питань. Чому перед війною не було належної підтримки Збройних сил? Да? Чому не було повідомлено населення з прифронтової смуги? І так і далі. Я як громадянин такі питання ставлю. Але з цією метою, пані Вікторія ставить питання, да, реального покращення ситуації влади. Чи з метою наїздів на президента, використовуючи прізвище Зеленського? Не Зеленського, а Єрмака. Пане Олесю, давайте на цьому зараз, з вами... Я довершу.
Я довершу. Чи не робиться, щоб не було після цього саботажу воєнної і фінансової підтримки з боку Сполучених Штатів? Як конгресмен, вона повинна про це розуміти і думати. Чи не буде такі питання, які вона поставила, зараз в шкоду Україні, бо, на жаль, недругів України є багато в світі. І вони можуть посилити свій голос. Ага, от там, бачите, не гаразди, давайте притримуємо поки що фінансову і воєнну підтримку. Тоді хто виграє? Тоді буде вигравати, вибачте, фашистська Росія з цієї ситуації. А цього дуже не хотілося. Пане Олесю, сподіваємось, що в нас дійсно буде більше наших друзів, які будуть підтримувати нас і не звертати увагу на ось такі подібні заяви. Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Я нагадаю, із нами був Олесь Доній, голова Центру досліджень політичних цінностей.